студіо. Ми пропонуємо вам відеоуроки, які ми демонструємо з наших практичних майстерень. Учні групи перукарської справи покажуть, як вони навчилися виконувати стрижку чоловічу та жіночу, мелірування, лікування, фарбування волосся, нарощування і, звичайно, вечірні та весільні зачіски. Якщо ви на хвилинку заглянете на заняття в групу манікюру, ви побачите, як наші учні виконують моделювання акрилове, гелеве і, звичайно, класичний манікюр та педикюр. А майбутні майстри-візажисти покажуть в роботі денний, вечірній, весільний і навіть подіумний макіяж, елементи боді-арт та малюнки хною. Ми вас запрошуємо на наші екзаменаційні роботи, на наші торжества та мероприємства. Всім бажаю гарного перегляду! Сьогодні у нас заняття з художнього розпису нігтю. Давайте поспостерігаємо, як наші учениці займаються, пробують малюночки. Оксана Мирославівна, можна питання? Так. Ви починаєте розмальовувати на папері? У нас, чи як правильно, це у вас? Наша техніка називається постановка руки. У нас сьогодні постановка руки. Ми перший раз спрацьовуємо на картонці, щоб уже плавно перейти на більш менші об'єми, на кіпси і на натуральні ноги. Давайте подивимося, як виконуються наші учениці. У нас перше заняття з акриловими красочками. Ми їх пробуємо, вивчаємо, аналізуємо помилки. От, і так у нас утворюються наші майбутні малюнки, художній розпис. Ще один лісточок. Прижимаємо, робимо трикутничок. Чітка лінія. Ми не кидаємо, ти кидаєш лінію. Не викидай її. А так займаються наші учениці спочатку на папері художній розпис, а потім помаленьку переходять саме на тіпси, на нігтики. Давай слідуючи таку саму, таким трикутником. А чого так далеко? Так, ти так пішла далеко від цього. Давай ближній ще одну. Завжди цікаво та весело. У нас є чому навчитися, адже ми вчимося у кращих. Ми чекаємо на талановиту молодь, творчу, ініціативну, яка хоче працювати в індустрії краси. Ми працюємо за двома адресами: місто Чернівці, вулиця Стасюка, 18А, 4-й багатопрофільний ліцей. Селище міського типу Лужани, вулиця Центральна, 72, салон краси «Слава». Ми завжди раді бачити у нас талановитих та творчих людей.